Ми коли приймали перед Новим роком, пам'ятаєте, законопроект про прозорі закупівлі, парламент взяв на себе зобов'язання і прописали ми в статті закону, що ми повинні прийняти ще один закон, щоб спрощену процедуру правильно прописати. На сьогоднішній день вона діє, згідно 39 статті старого закону, і діяла раніше, але там не було прозорості. Тобто орган центральної виконавчої влади, він сам визначався, з ким йому підписувати цю переговорну процедуру. Ми в законопроєкті прописали, що це буде здійснюватись на конкурсних засадах через електронний аукціон. І далі дасть можливість під час таких тяжких періодів в нашій країні, як антитерористична операція, воєнний стан чи стан надзвичайний стан, дасть можливість тим структурам, які приймають в цьому участь, швидко реагувати на ті обставини, які вимагають там дещо купляти, змінювати якісь там ці всякі свої процеси функціонування. Законопроект дуже якісний. Ми до другого читання, я думаю, врахуємо всі зауваження, всі пропозиції на розвиток суб'єктів законодавчої ініціативи і на виході отримаємо нормальний збалансований законопроект, який дасть можливість зняти ці всі питання.